Всім привіт! Мене звати Саша Філіп, і сьогоднішнє відео я хочу розпочати з невеличкого оголошення. Відтепер мої відео доступні із субтитрами. Це для тих, хто не розуміє українську мову, для іноземців. Якщо вам цікаво, то я додала 10 різних мов в субтитри. І якщо у вас є така потреба, ви заходите зверху в значок субтитрів і там обираєте собі мову, якою вам зручно читати субтитри. Раніше цієї опції не було, але я нещодавно дізналась, що тепер вона вже є, і я її, власне, підключила. Тобто поступово буду на старі відео теж додавати ці субтитри, ось, а поки що, таке от оголошення. Так, і розпочну тепер, власне, про сам процес. Сьогодні я буду працювати з таким прекрасним агатом. Агат чудовий, з огранкою. Тут, звісно, є деякі намистинки браковані, скажімо так. Ось тут одна дуже красива намистина, але вона така, бачите, скошеної форми, нерівної. Отже, дві низки такого агату в мене є. Можливо, я сьогодні тільки з однією попрацюю, а можливо, з двома, не знаю, тут як піде. І що я хочу зробити? Така блискуча огранка, такий блиск у цього агату, така краса, то класика, звичайно ж класика. Для мене це звичайно. Ось, треба підібрати мені замочок, який я хочу зробити. Класичне агатове намисто, скажімо так, там. В золоті проставлю щось, не знаю. І щоб була якась або підвіска сюди, або зйомна підвіска. Так, що в мене є з підвісок, що могло би підійти за кольором? У мене є ось така крапелька. Вона, звичайно, трошки інша за характером. Вона така вже кристалики, така ніжність. Ось, чому би і ні, можна поєднати, я думаю. Є в мене отакі от ще для сережок. То можна і сережки в такому стилі зробити. А може сюди кудись, щось таке. Ось, а можна, ще в мене є ось така підвіска. Така от велетенська намистина. Я вам колись її вже показувала. Вона дуже класно підходить під цей агат. Єдине, що вона тут, перевдягти її в золото, і буде все з нею добре. Дуже красива підвіска була б. Я подумаю, що сюди можна було б приєднати, і буду приєднувати. Хороша штука монтаж. Раз, і все готово. Дивіться, що в мене вийшло. Я проставила ці намистини красиві, цей агат, кубиками малесенькими. Далі поставила ось такий замочок. Ось, і прикріпила сюди зразу ж до нього кулон, до цього кола. Тобто тут ось цей крімп затискає зразу три тросика. Ось, зачепилась за цю перекладинку, за ось таку, так, тільки ось тут. І просунула тросик, повернулася тут. І знову ж таки вийшла сюди назовні. І ось тут. Виходить, відкусила цей тросик. Ось він там, маленький хвостик десь стирчить. Він начебто не чіпляється, начебто нічого не вискакує. Трошки поношу, якщо буде вискакувати, то можливо туди крапну капельку клею, щоб його зафіксувати, щоб він не вискакував. Ця намистинка може бути ось цим боком. Лампа блікує, вам погано видно. Ось, може бути ось так. А можна перевернути і буде ось так. Мені особисто більше ось ця сторона до намиста підходить. Тобто тоді намисто виходить ось таким чином. І знову ж таки, можна просто відстібнути ці два гачки і цей кулон разом з цими блискітками від'єднати. І тоді буде просто ці два гачки чіпляються один за одного і буде просто класичне агатове намисто, ось таким чином. Зараз я ще буду щось думати з сережками, можливо, ще якусь другу прикрасу зроблю.
з другої низки агатів. І тоді до вас знову вийду на зв'язок. Ось такі от сережечки вийшли до цього намиста. По-моєму, відповідає одне одному. Ну, тобто, тут є ці кристалики, вірніше, кубічні циркони, і тут вони є. Тут гладенькі ці дужечки, і тут гладенька така швенза. Ось, ну і, відповідно, самі камінці. Все, переходжу до нового намиста. Я розпочинаю роботу над новою прикрасою з такого самого матеріалу. Ну і от я думаю, як теж зробити так, щоб підвісочка була зйомною. Цього разу вже ці кристалики хочу використати. Вони такі за відтінком трошки підходять, такі бордові. Якраз до кольору цього агату буде нормально. Так, цей бейлик теж знімається. Ну, кільце я, мабуть, поміняю. Ось, і в підтримку цієї підвісочки будуть ось такі сережки. Теж з такими кристаликами. Ось. Зараз щось зі світлом мені не подобається. Якось так темно все. Не дуже гарно себе поводить. Ну, спробую потім зняти вже готову прикрасу інакше. Так, і з цієї низки я ще забрала дві намистини. Ну, виходить на сережки, сюди на підвіску і на попередню прикрасу. Тому тут трошки менше виявилось намистин тепер. І щоб додати довжини, я підібрала ось такі кубики, які такого самого кольору, як і ось ця скляна підвіска. Ну, майже. В принципі, такий самий колір, тільки, можливо, ще зверху якийсь такий блиск є. Або покриття, або це просто так відполіроване. І все ж таки якесь покриття, бачите, таке поблискує. Ну, от я думаю, що такі кубики теж десь проставити. Можливо, через три намистинки кожні. Можливо, через... Ну, зараз буду гратися, дивитися. Ось, і щось таке в мене вийде. І ось готовий другий комплект. Теж намисто і сережки. Тут я замінила кільце маленьке ось цим, яке побільше. Це, здається, 2 см, якщо я правильно пам'ятаю. Ось, взяла тут таку ж саму намистинку в підвісочку, надягнула на неї шапочки 6 мм. Крапля ось ця, і намистинки-кубики, які повторюють цю краплю за кольором. Тобто, в принципі, ці намистинки якби об'єднали цю крапельку і ось ці елементи, ось ці, які в сережечках, ну, якби пов'язали цей комплект в єдине, так, об'єднали. Так само тут малесенькі кубики я проставила, намистинки тонесенькі. Ну і що, власне, тут маленькі укривні намистинки поставила, малесенькі. От. Ну і, власне, все. Тут виходить, якщо відстібнути цю підвіску, вона на зйомному бейлі, тоді можна носити знову таки в класичному вигляді. Буде 5 намистинок, центральна частина, так, і обмежена ось цими двома кубиками. А далі через кожні 3 намистинки у мене йде такий самий кубик. Ну, ось, власне, ось так. Сережечки ось ці вийшли теж дуже гарними. Ось цей елемент повністю співпадає з ось цим, так? Ну так, не те, що повністю, але так, в унісон, скажімо. Ну, теж тут крупні шапочки 6-мм. Сережки. Ось такий загальний вигляд моєї міні-колекції, яка складається з 2 комплектів. Ось. Дуже схожа, але в той же час різні акценти, правда? Зараз покажу вам ще на манекені, а вже в інстаграмі, напевно, теж зніму примірку, щоб було видно, як це все сидить на людині. Тож підписуйтесь туди також. Дивимось на манекені перше намисто. Ось так воно виглядає. І ось сережечки до цього намиста. Такий комплект. Ця підвіска може бути в такому вигляді, може бути в такому вигляді. Так вона трошки світліша, так трошки темніша. Тут, дивлячись
на те, який ефект вам більше подобається. Ну і, звісно, можна від'єднати це кільце і розвернути намисто ось таким чином. Тоді буде абсолютно повністю класичне намисто. І другий комплект виглядає ось так. Тут уже не такі плотні кольори, не такі насичні. Тут уже більше прозорості, більше трошечки легкості. Ось. І сережки. Мені особисто ці сережки дуже подобаються. Вони такі нарядні, знаєте? Дуже симпатичні. От. Отакі в мене сьогодні роботи. Коментуйте, ставте лайки відео. Не забувайте підписатися, хто ще не підписався. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого. Бувайте!